І кілька з цих нібито успішно збитих безпілотників уразили військовий аеродром у станиці Кущевська Краснодарського краю. Принаймні, у місцевих пабліках пишуть, що там було дуже гучно, а потім на аеродромі сталася пожежа. Офіційної інформації наразі немає, проте згідно з інформацією видання «Астра», яке посилається сьогодні на свої джерела в екстрених службах, внаслідок удару були вражені військові літаки. Кількість та ступінь пошкоджень таких наразі невідома.